Уже за кілька хвилин ці обручки стануть символом вірності і любові Лілії та Ітана. Хлопця та дівчину із різних континентів звела доля 2 роки тому. 9 місяців листувалися, і через 9 місяців ми вирішили зустрітися. І так це сталося. А минулоріч після довгих мандрівок маршрутом Вінничина, штат Індіана, вирішили одружитись. Наречений хотів, аби найважливіша подія в житті їхньої сім'ї відбулась саме в Україні. Мої батьки і знайомі казали мені, що я трішки божевільний. Я всерйоз розумію ситуацію, в якій сьогодні батьківщина моєї нареченої. Я не боявся сюди їхати, якщо вона переживає і проходить через це все, тому що ми маємо впоратися з цим разом зараз. Тому і вони розуміють мої наміри. Кохання перемагає війну. А весільний рушник молодята довірили організувати для них агенції «Шлюб за добу». Із початком повномасштабної війни послугу довелось поставити на паузу. І після тривалої перерви задля безпеки наречених агенція переїхала до готелю «Франція» та знову відчинила свої двері для молодят. Наша локація зараз знаходиться на території, як ви бачите, по суті бомбосховище, тобто під землею у достатньо безпечному місці. Це дає можливість подавати документи тоді, коли навіть і повітряна тривога, адже тут офіційно діюче бомбосховище. Тож піти до шлюбу можна не лише швидко, красиво, а ще й безпечно. І наш наречений, як майбутній ресторатор, підтримав таку ідею. Це унікальний досвід брати шлюб у бомбосховищі. І хочу підкреслити, що це завдяки українським військовим і завдяки їм ми сьогодні маємо змогу одружитись. Слава Україні! І ось вона найчутливіша мить, від якої мурахи по шкірі. І саме зараз, у цей момент, десь там, на небесах, з'явилося новий ангел, який буде оберігати вашу сім'ю. Нагадаємо, аби скористатися послугою «Шлюб за 24 години», достатньо мати при собі паспорти та бажання створити міцну і люблячу сім'ю.